Інколи здається сьогодні, що українці поділяються на дві категорії. Одні дайвери годинами простоюють в чергах на АЗК, аби бодай 10 літрів залити в свого металевого коня, 20 – це взагалі за щастя. Другу частину наших співгромадян подібні проблеми не стосуються. Приблизно місяць-півтора назад на українських АЗК почали утворюватися шалені черги. Люди годинами простоювали в кілометрових колонах, аби заправитися інколи лише навіть 10 літрами палива. Хтось навіть підрахував, аби залити оту десятку, потрібно спалити 3 літри, оскільки постійні шаркання одного авто за іншим висмоктують бензобак. Автовласники спочатку грішили на цінове регулювання, але уряд відпустив ціни. Потім згадали, що в країні війна, а значна частина нафтопродуктів постачалася з Росії та Білорусі. А тим часом урядовці говорили, стане краще через тиждень. Ну, через два стане. Ну, через місяць вже напевне. Ось минув отой місяць, і я вирішив звернутися до першого джерела, одного з найпотужніших гравців українського паливного ринку, керівника компанії ВОК Андрія Пивоварського. Отож, на YouTube-каналі «Аристократія» проект «Правду кажучи». Далебі! Що з цінами? Коли уже в паливо буде вдосталь? Про це з Андрієм Пивоварським. Андрію, привіт. Я вітаю тебе в передачі «Аристократія». Сьогодні всім цікаво, коли нарешті уже буде набагато легше з пальним і які будуть ціни. Але мені здається, що не можна давати прості відповіді на складні запитання. Тому, власне, я хотів би почати з того, що, власне, сьогодні відбувається на паливному ринку України. Чому, власне, виникла оця проблема, пов'язана з перебоями, і як вона вирішується? Привіт, Орест. Дякую за можливість поговорити. І дякую, що ти намагаєшся розібратися в складній ситуації не простими запитаннями, а дійсно розібрати, що відбувається. Якщо зробити два кроки назад і подивитися, що було до війни, звідки Україна брала нафтопродукт. Приблизно 90% нафтопродукту йшло це Білорусія, Росія, порти, Кременчук, власне виробництво. Якщо подивитись сьогодні, Білорусі немає, Росії немає, Кременчук розбомблений, порти повністю заблоковані, доставка в порти неможлива. У нас залишилось єдине джерело постачання нафтопродуктів – це західний кордон, Західна Європа. До війни в районі 10% йшло нафтопродукту Західної Європи. Сьогодні 100% нафтопродукту іде з Західної Європи, і це єдиний канал, який залишився. Що це означає? Перше, європейський ринок повинен постачати мільйони тонн додаткового ресурсу в Україну. Чи готова була Європа до цієї ситуації? Ні. Ну, ніяким чином, навіть в страшному сні ніхто не міг уявити, що Росія нападе на Україну, буде війна. Два. Чи готові логістично були європейці, наші логістичні переходи між Європою і Україною, прийняти додатково в десятки раз більше продукту, ніж до війни було? Ні. Це не для них велике навантаження, оце, у них ж Європа – це великий ринок. Відповідно, так. Там додати ще одну країну до логістики могло би бути не так складно. Не зовсім це так. Виявилося, що деякі порти європейські не готові були приймати збільшені об'єми, тому що вони повністю відпрацьовували європейський ринок. Виявилося, що деякі залізничні переходи, переїзди між європейськими країнами, між Європою та Україною, не готові приймати в рази збільшений потік вантажного транспорту. Виявилося, що
Фізично не готові. Фізично не готові. Так, ще одна ситуація відбулася: що якщо ми веземо нафтопродукт в Україну, то зворотнім шляхом іде сільськогосподарська продукція, продукція метали, руда і так далі. І виходить, що тиск на європейські залізниці настільки зріс, що вони фізично не можуть дуже швидко перебудуватись і переробити весь об'єм, який йде. Не вистачає вагонів, не вистачає, ну, наприклад, у Deutsche Bahn не вистачає бензовозів, вагонів бензовозів. Цього, ну, ніхто не міг собі уявити, що у такої потужної організації буде чогось не вистачати. Да, тому нас і ще третій є момент, це те, що Європа готується до потенційного ембарго на російську нафту і нафтопродукти. Це означає, що самій Європі потрібно буде додатково знаходити нафтопродукт десь і завозити його звідкись. Це означає, що потенційно деякі європейські нафтопереробні заводи не будуть мати російську нафту, потенційно можуть зменшити об'єми переробки для внутрішнього споживання, поки не знайдуть альтернативні джерела нафти сирої. Це означає, що європейцям самим треба буде більше продукту, і його також будуть завозити через ті ж європейські порти, через ті ж європейські залізниці. Четвертий момент, який співпав з війною, це шалене зростання вартості нафти, що призвело до шаленого зростання цін на нафтопродукти в Європі і до певної кризи в Європі по 95-му бензину, те, що газойль вони називають. На сьогодні в деяких європейських країнах, включаючи ту ж Польщу, є дефіцит 95-го бензину, незважаючи, що війни немає. Тому, якщо подивитися на всю цю карту, от все, що ми зараз проговорили, виходить, що перше, нам, трейдерам, уряду, потрібно зробити революцію в логістиці, доставці нафтопродукту в Україну. 100% нафтопродукту тепер повинно йти через західний кордон. Іншого не існує. Нам потрібно зробити революцію в закупках. Тому що всі ті стандартні джерела закупок, які були раніше, через певних стандартних трейдерів, є глобальних, європейських, місцевих і так далі, більше не працюють. Або ті трейдери не можуть справитись також з об'ємами. Потрібно знайти нові канали закупок. Третє, потрібно змінити систему фінансування закупок. Сьогодні все фінансування відбувається по передоплаті. Українські компанії, які закуповують нафтопродукт, везуть в Україну, за свої гроші по передоплаті вимушені купувати продукт, який може їхати місяць, може їхати два. Раніше були акредитиви, банківське фінансування, торгове фінансування, багато було інструментів. Зараз цих інструментів не існує, тому що в Україні війна, український ринок ризикований для банкірів. Українські компанії самостійно повинні знаходити джерела фінансування. Тобто революція на ринку фінансування постачання нафтопродуктів. У нас одразу йде три революції. Розумієш? Якщо подивитись, з іншого боку, пройшло 3 місяці війни. Якщо подивитись, скільки нафтопродукту йшло через західні кордони 3 місяці тому назад і скільки сьогодні, то різниця в 10 разів. Ми вже знайшли в 10 разів більше продукту і привезли, ніж 3 місяці назад. А можна в абсолютних цифрах? Ми з тобою спілкувалися десь місяць тому, я почав тебе умовляти на інтерв'ю, і ти сказав, що як велике досягнення, що ви ввозите, по-моєму, 5 тисяч тонн на день. От яка потреба України? Скільки ввозиться зараз і скільки, коли ми вийдемо на потребу в повному обсязі?
Ми, коли з тобою останній раз розмовляли, так, я пам'ятаю цифру 5 тисяч, сьогодні це вже в середньому 15 тисяч. Якщо подивитися на 3 місяці назад, на день, везлось десь 1500, 2000 на день. Розумієш, який шлях ми всі разом пройшли? Для того, щоб, ну це моє бачення, для того, щоб вийти повністю на нормальний рівень, бездефіцитний рівень споживання, потрібно вести десь 22. Ух ти, хто це? Ух ти. Клас. Для того, щоб вийти на нормальний бездефіцитний рівень споживання по всіх каналах збуту, не лише по мережам, а і по аграрній темі, і по армії, і по залізниці, і так далі, по всіх каналах, на добу повинно заїжджати 25-27 ритмічно, 25-27 тисяч тонн продукту. А є розуміння, коли ринок вийде на ці обсяги? Я думаю, якщо не буде ніяких форс-мажорів, то ринок протягом, думаю, місяця вийде на певний дуже комфортний рівень по дизелю. По 95-му трохи складніша ситуація, тому що його фізично складно знаходити, купувати. Тут питання навіть не завести, не заплатити гроші. Тут питання в тому, щоб його знайти, купити фізику, враховуючи, що є певний дефіцит на 95-й в Європі. Тому із того, що я зараз бачу, це буде більше місяця, але кожен день збільшується постачання 95-го в країну. Не так швидко, як дизеля, але позитивна йде динаміка. І важливий ще момент, те, що потрібно зауважити, враховуючи, що Україна знаходиться в стані війни, в більшості країн, де відбувалися війни, такі ситуації, палива не було. Неможливо було заплатити валюту, купити, неможливо було завести, ну, переривання повне відбувалося. У нас сьогодні армія забезпечена, воює, залізниця їздить, служби спеціальні, швидкі, поліція, пожежники справляються свою роботою, виконують свою роботу. Так, для персонального споживання є черги. Але черги є там, де є нафтопродукт. Гірше було б, якби не було черг, тому що немає нафтопродукту, тому що закриті заправки. Розумієш? Я правильно розумію, що ти обережно говориш про те, що десь через місяць ринок буде задоволений, принаймні, по дизельці, а по бензину плюс-мінус ще такий час. Я обережно говорю про те, що кризу ми пройшли. Що кризове найменше забезпечення ми вже пройшли, і ми зростаємо по забезпеченню. І я обережно говорю про те, ти правий, що по дизельці ми швидше відновимось, тому що її є об'єми, налагодилися певні логістичні цепочки, вже яким чином що везеться, і досить диверсифіковано везеться. Не з одної якоїсь точки в Європі, а з різних точок. Тобто відбувається і також диверсифікація і по західному кордону. І дизельку можна вести поїздами. Індустріальні об'єми знаходяться. По бензину на сьогодні дуже мало індустріальних об'ємів. Бензин везеться в основному машинами. Індустріальний об'єм потяг важко знайти. Машини можна. Да, тому відновлення по бензинах буде трошки довше, ніж по дизелю. Оце те, що я обережно говорю. Я б зараз не хотів прив'язуватись до якихось там дат, коли це буде, але відновлення буде. Перш ніж говорити про ціни, те, що людям дуже цікаво, я хотів би поговорити про гібридну війну. Мені здається, от до вас є єдиний докір, що ви не до трейдерів, що ви не розповідаєте, що насправді відбувається на цьому гібридно-паливному фронті. Наскільки я розумію, в Україні розбомблено порядка
мабуть, 10 нафтових баз, а то й більше. А як тільки десь на бази постачалось паливо, росіяни їх бомбили. Я читав десь звіти західних розвідок, які розповідають про те, що росіяни активно корумповують деяких західних чиновників, аби перешкодити переговорам українських компаній про доставку палива в Україну, аби взагалі перебити українські контракти. Що ти про це можеш сказати? Я скажу так, що нам вдається знаходити продукт. Ви відчуваєте вплив росіян, коли ведете переговори з... Ми відчуваємо, що щось могло бути швидше зроблено, ніж воно робиться в певних країнах. Я не буду називати ніякі країни, просто кажу, що певні країни швидше допомагають, відбудовують логістичні цепочки, деякі країни набагато повільніше, або взагалі ще ми нічого не взяли з деяких країн. В Україні дві логістичних – Польща і Румунія. На сьогодні поляки працюють дуже добре і намагаються нам допомогти всіми можливими методами. З Румунії менше на сьогодні йде продукту, ніж хотілося б, але я не хотів би зараз робити якісь натяки на те, що хтось десь гальмує, плюс завод Ромпетрола був зупинений на стандартному ремонті, зараз відновлює роботу. Просто скажу, що з Польщі простіше, з Румунії також йде продукт менших об'ємів, ніж хотілося б, але тренд позитивний, а з Угорщини поки що практично нічого не йде продукту. З деяких інших європейських країн також йде продукт, але менших об'ємів, ніж хотілося б. Те, що ти говорив про нафтобази, на сьогодні логістика в Україні – це мистецтво. В зв'язку з тим, що зберігати об'єми ніде неможливо. Як тільки десь починаєш зберігати якісь суттєві об'єми, туди одразу щось прилітає. Розумієш? Або намагається щось прилетіти. Тому на сьогодні, в зв'язку з цією ситуацією, логістика в Україні – це в основному щось з коліс, що абсолютно ненормально для ринку. Зробити якісь запаси хоча б там на 10-15 днів, що є абсолютно стандартом, неможливо, тому що може щось прилетіти туди і знищити нафтопродукт. Тому все, що завозиться з коліс, кудись розвозиться, або їздить по Україні, поки не знайде покупця або точку зливу. Тобто фактично сьогодні мова не про те, в яку ціну буде паливо, а чи воно буде, і слава Богу, що є, і далі ми виходимо на прорахунки. Що складається сьогодні ціна палива? Дуже складне логістичне плече. Що ще входить сьогодні в паливо? Ціну палива? На сьогодні, якщо подивитись на структуру ціни палива, то є базова ціна, називаємо це базового палива. Базовий дизель – це там базується на показнику ПЛАЦ. Наприклад, є якась базова ціна, базовий індикатив. Далі до індикативу починають додаватися певні елементи. Перший елемент – це премія трейдера, у якого купуємо це паливо. Ні, перший елемент – це, вибач, премія виробника, потім премія трейдера, потім логістичні витрати до кордону, потім після кордону і так далі. Так от я так скажу, що базовий показник за там останній рік зріс в два рази в доларі. Тобто, наприклад, щось було там $650 на тонну, стало там $1300 на тонну. Другий показник – премії виробників і трейдерів. Якщо щось було там $20-30-40 на тонні, і це було нормально, зараз стало $250-300 на тонні. Різницю відчуваєш? Ну, це да. Колосальна різниця, так. Так. Потім логістика до кордону. Коли там був трубний ресурс, наприклад,
логістика була дуже дешева. А коли були вагонні поставки, море було, то середньозважено взяти логістику 40 доларів на тоні, 40 євро на тоні вважалося, це там дуже багато. Сьогодні 100 євро на тоні логістика, це нікого не дивує, до кордону. Ну, просто, щоб ми розуміли певні речі. Да, можна щось знайти за 60 євро, але 100 євро також нікого не дивує, тому що завдання привезти будь-якими силами. Потім починається логістика по Україні. Я не буду йти в деталі всі, але так скажу, що логістика по Україні виросла в декілька разів, вартість логістики, перевезення за тонну. І тепер, коли раніше можна було, наприклад, з Кремінчуга, чи з російського продукту, чи з білоруського продукту, який заходив з північно-східних переходів, можна було постачати Східну Україну, а з моря Південну Україну, тепер цього немає. Тепер все, що йде на схід і на південь, йде з західного кордону. Потрібно проїхати всю Україну для того, щоб доставити продукт на схід, на південь. Внутрішня логістика здорожчала і стала набагато складнішою і в часі, і в грошах. Знову ж таки, я не можу в деталі повністю йти, але кажу, що всі елементи, які складають собівартість, виросли в рази. А може так бути, що у вартості палива буде включено логістичне плече? Наприклад, що паливо в умовному Дніпрі буде коштувати дорожче, ніж у Львові, тому що доставка в Дніпро там включає, там, що, наприклад, там, умовно там 10 доларів? На сьогодні в основному, ну, до війни всюди були однакові ціни. На сьогодні вже можна знайти диверсифікацію цін, диференціацію, вибач, цін. Так, що на західному кордоні, чим ближче до західного кордону, ціни можуть бути дешевші, ніж на сході із-за логістичного плеча. Таке може бути. У крупних брендових мереж цього ще немає, ціни однакові, а у менших мереж це вже є. І я не здивуюсь, якщо і великі мережі до цього також прийдуть. Гаразд, а можемо говорити про ціни. Яка буде ціна, за твоїми відчуттями, найближчим часом? Ми виходимо на цю норму 25, і яких адекватних цін нам очікувати? Гаразд, я не можу прив'язатися до якоїсь цифри. Ціна буде ринкова, одразу тобі говорю. І тут питання навіть не в тому, який курс долара буде, там питання, скільки це буде коштувати в Європі, скільки це буде коштувати доставити. Ціна буде ринкова. Сьогодні це 52, завтра може бути 48, післязавтра може бути 53. Ну, на сьогодні ціна на 95 скільки складає? 52. А на дизельку? Здається, 57. А чому взагалі помінялась диспропорція? Раніше дизель був дешевший, ніж бензин? Світові тенденції. Просто це світові тенденції. В цьому світі, так? Ну, там, де ми купуємо, так, така ситуація є. Ну, це тимчасова чи постійна ситуація? Я думаю, це тимчасова ситуація. Я думаю, тренд перевернеться. Добре, якщо ми говоримо про світові ціни на дизель і на бензин, і відповідно ціна в Україні, чи може бути ситуація, коли повернеться ціна там до 40 гривень, до 35, тобто поміняється тренд? Це поміняється, якщо в світі ціни підуть вниз. Це світова тенденція. Зараз нафта там десь 110 доларів за барель. Якщо там ціна на нафту піде там на 70 доларів за барель, так, плац також впаде і ціни впадуть. А зараз унікальні речі ще відбуваються на ринку, які давно вже не бачили. Розірвалися тренди зростання чи падіння цін на барель та зростання чи падіння цін на плац. На дизель плац і 95-й плац. Унікальні просто речі відбуваються. Так інколи буває. Тобто, наприклад,
ціна на нафту може впасти на 10% і триматися на там, тому рівні там, пару тижнів, і потім поступово вверх іти. За цей період плац може не впасти, а зрости. Тому що хтось з виробників, ну, виробники може там доробляють там нафтопродукт з нафти, яку раніше купили. Переробляють там те, що раніше було. Або попит на дизель та п'ятий настільки високий, що виробники не продають. Трейдери не продають. Глобальні трейдери щось не продають. Тому на сьогодні сказати, що от барель впав на 20%, це означає, що автоматично плац впаде на 20%? Ні, не можна. Барель живе певним своїм життям, плац живе своїм життям, плац може падати, навіть якщо барель росте. Тому для нас, як для споживачів, важливий на сьогодні навіть не барель, скільки коштує, а показник плац. Нам потрібно, як споживачам, почати вивчати, що таке плац на дизель і що таке плац на 95, і слідкувати за ним. Давай пояснимо глядачам, що таке плац. Є базовий індикатив вартості дизеля і 95-го. Є таке поняття commodity, товар. От є нафта, товар, вона, індикатив є вартість за барель, $110, наприклад. От точно також на дизель і на 95-й є світовий індикатив, який називається плац. Іншими словами, це формула Роттердам в вугіллі. Роттердам плюс доставка. Відповідно, плац – це Роттердам, ні? Ні. Це глобальний індикатив, це не Роттердам. Це глобальний індикатив, який публікується там на постійній основі. Він змінюється там щосекундно, щохвилинно, як і вартість бареля. Це середньозважена вартість корзини на дизель і на п'ятий по певних точках, які є там виробники в світі, середньозважена ціна. Да. Це не Роттердам плюс, це різні речі. Це все одно, що сказати, вартість бареля – це там Роттердам плюс. Роттердам – це вартість на конкретній біржі, а плац, наскільки я розумію, це така дійсно кошик, але це теж певна формула розрахунку. Певна формула розрахунку, та, яка береться, там візьмемо там купу різних бірж, купу різних точок, усереднюється щось по певному алгоритму, і от отримуємо якийсь індикатив. І всі виробники в кінці кінців прив'язуються до цього індикативу, тільки він є північний індикатив, це в основному російська нафта, з російської нафти, і середньоземноморський або південний індикатив. Це все, що не та російська нафта. От є просто два індикативи, вони можуть відрізнятися тим, де виробили, з якої нафти, яка там щільність нафти і так далі. А вони сильно не відрізняються, індикативи інколи розходяться, але ну, нематеріально. Да. І тому є два є індикатив плац. Плац є на дизель, плац є на 95-й. Він публікується, він є публічний. Це як в Bloomberg зайти, подивитись, скільки там барель коштує, або скільки там світова ціна на кукурузу, або на якесь золото там, і так далі. От точно також можна подивитись, скільки сьогодні в на дану секунду, хвилину плац на 5-й, плац на дизель. А щоб завершити тему цін, таке доволі складне запитання. Очікувана блокада російських енергоносіїв, зокрема на нафту, як може вплинути на ринок палива європейський? Буде певний шок. Як я вже сказав раніше, це буде означати, що європейцям треба буде для свого власного споживання більше завозити нафтопродукту, виробленого не в Європі. Так, цей шок буде мати певні терміни. Нафтопереробні заводи європейські знайдуть нові канали постачання нафти не російської, перебудуються. Але певний час, може це місяці, може півроку, може рік, на європейському ринку буде шок. Що це означає для нас? Якщо європейці дуже швидко не знайдуть нові джерела сирої нафти для своїх нафтопереробних заводів,
Це означає, що їм більше для свого споживання треба буде завозити готових нафтопродуктів звідкись. Це означає, що для нас, для України, буде менше нафтопродукту заходити через точки входу, через порти європейські. Да. А ми це розуміємо, європейці це розуміють, всі готуються для того, до того, щоб цей шок, якщо він буде, був найм'якший, наскільки це можливо. Тому всі це розуміють. Андрій, а можна пояснити людині, яка зараз нас дивиться в Ютубі, стоячи в черзі на заправці? Що означає шок? Це ріст ціни, це збільшення дефіциту, іншими словами. Це не зростання ціни, це означає, що для нас буде доступно менше нафтопродукту в Європі для нашого ринку. Ми менше будемо отримувати від європейських трейдерів. Розумієш? Тобто часткове зростання дефіциту, правильно? Так. Часткове зростання дефіциту. Так, якщо дефіцит на ринку європейському буде глибший, ніж ми очікуємо, потенційно це може призвести і до зростання ціни у нас, тому що нафтопродукт в Європі стане дорожчим із-за внутрішнього дефіциту. Розумієш? Так. Європейські трейдери будуть вимагати більшу премію за доступ до нафтопродукту. І українці, трейдери, бізнес український заплатить це. Тому що найголовніше сьогодні, щоб був нафтопродукт в Україні, а не ціна. Розумієш? Так. У мене доволі таке просте запитання, на яке тобі буде, мабуть, складно відповісти. Коли починалась паливна криза, системно працювали лише, головним чином, лише дві мережі заправок. Це ваша ВОК і ОКО. Наскільки розумію, більшість дрібних заправок мали паливо, але вирішили позакривати роздріб і продавали там аграріям, в промисловий сектор. Чому так відбулося? Це ви ж теж могли закритися, я так розумію. Це питання спільнення чи питання домовленості з урядом? Як це регулювалося? Це питання патріотизму, це питання забезпечення населення нафтопродуктом. Це не питання отримання там максимальної якоїсь вигоди. Тобто в розді продавати набагато дорожче, ніж завести і заправити, наприклад, якусь там велику цистерну для аграрію, правильно? Ціни для аграріїв останнім часом були вищі, ніж в роздрібі. Це перше. І друге, набагато менше головного болю. Завіз, швиденько продав і все. Не треба займатися мережею 400 АЗК, 7 тисяч людей, черги, емоції, інтриги, скандали, бомблять нафтобази, знищують. Не треба цим нічим займатися. Завіз, продав, отримав гроші, купив валюту, відправив на трейдера і чекаєш якийсь час, скільки часу для завезення. Я не кажу, що це цукор і все так солодко. Там в дрібному гурті також є свої проблеми. Але я кажу, що до зняття цінового регулювання вигідніше було працювати в дрібному гурті. Певна кількість рітейлових гравців спокусилась і пішла на цю історію працювати в дрібний гурт і або закрили свої мережі, або частково призупинили діяльність, або були відкриті, продавали каву. Зрозуміло. А як себе поводить уряд в цій ситуації? Наскільки я розумію, пішли вам на зустріч і зняли оці цінові обмеження. По-друге, я розмовляв з Гетьманцевим. Вони говорять про те, що не йдеться про відновлення акцизу. Вони вважають, що скасування акцизу було помилкою, але про відновлення акцизу не йдеться. Які ще от є фідбеки від уряду? На сьогодні співпраця бізнесу і уряду є однією з найкращих, яку я взагалі бачив коли-небудь в історії. І уряд робить все можливе для спрощення логістики, для спрощення
регуляторних процедур для перетину кордонів. Уряд допомагає бізнесу разом воювати на цьому фронті постачання. А коли ти кажеш, що уряд пішов нам на зустріч і зняв ці нове регулювання, уряд не нам на зустріч пішов. Це треба було зробити для того, щоб ринок наситився продуктом. Будь-хто повинен вести нафтопродукт в країну будь-яким шляхом, будь-яким методом, як завгодно. До насичення ринку нафтопродуктом не повинно бути ніяких обмежень. Після того, як відбудеться насичення, потрібно поступово починати запроваджувати акциз, ПДВ, перевірки, контроль і так далі. Після того, як ми досягнемо певного насичення. Зараз будь-хто і будь-яким чином повинен привезти нафтопродукт, щоб він був. Споживач вибере сам. Хоче він купити за таку ціну тут або за таку ціну тут. Важливо, щоб у споживача був вибір. Після насичення і уряд це розуміє, і Верховна Рада це розуміє, всі це розуміють. Можна буде говорити про те, скільки податків платиться, як контролюється, яка якість і так далі. А чи є на ринку проблеми з якістю палива? Час від часу є, про це чуємо. І я не чув про проблеми з якістю у великих брендових мереж, тому що в основному завозиться з Європи. Нафтопродукт там немає. У невеликих мереж, регіональних мереж, так, я чув проблеми з якістю, але це в основному стосується того продукту, який виробляється в Україні тим чи іншим чином на якихось міні-НПЗ. На сьогодні ті міні-НПЗ дуже важко завозити якісні компоненти, з яких виробляють цей продукт, і тому якість страждає. Це саме просто паливо відверто бадяжить. Так. Так. Зрозуміло. Тобто ми можемо домовитися про інтерв'ю через місяць-півтора і проговорити, наскільки довгий шлях ви пішли за цей період, і привітати українських автомобілістів з тим, що дефіцит вже позаду. От. Ну, я бажаю, що вам все вдалося. Так, ми можемо домовитись і зможемо звірити годинник і поговорити, що відбулося, що не відбулося. Так, цікаво буде навіть мені. Ця розмова з Андрієм Пивоварським, керівником компанії ВОК, дуже показова. Вона говорить про те, що реалії для нас не можуть бути такими, як були до 24 лютого. Світ змінився, наші проблеми багатогранніші, і тому лінійна логіка недопустима до аналізу ситуації. Ми не можемо хотіти і шукати простих пояснень складних проблем. Андрій достатньо глибоко пояснив, наскільки багатошарова ситуація з постачанням палива, з термінами постачання, з обсягом постачання і з цінами на них. І, на жаль, така ситуація буде на багатьох інших ринках, починаючи від продуктів, закінчуючи ринком електроенергії, нас чекає складна зима, і ми маємо бути до цього готовими. І підготуватись до цього допоможе YouTube-канал «Аристократія». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, буде багато важливої інформації. Проінформований – значить озброєний.